Чи буває кредит, за який не треба платити гроші? Не те, що в сенсі взяв і не віддав. А просто не сплачувати відсотків. Причому це не розвоняк, а доволі легальна схема, яку пропонують самі ж банки. І якщо б я користувався кредитом, то я саме б користувався цією схемою. В кредитних картках такий спосіб називається пільговий період. І причому я зараз не даю оцінку, кредит ще добре чи погано. У кожного бувають різні життєві ситуації. Пільговий період без сплати відсотків дає можливість користуватися кредитом до майже 2 місяців. І це був пряник. Але є і батіг. Якщо вийти за цей термін, то ви просто попадаєте в рабську кабалу. Користуватися таким продуктом чи ні – справа кожного. А от що я вам рекомендую, так це подивитися про безпечний переказ по карті.